Наша Вікторія Меремуха зустрілася з італійським секс-символом. Мама моя, яка ти гарна. Дізналася секрети легендарного співака. Кола гітана і мано, лашати мій кантаре, на канцоне п'яно, п'яно. Ви залишаєтеся секс-символом у всьому світі вже дуже довгий час. В чому ваша суперсила? Секрет? Я маю нагоду приїздити на цю доленосну землю вже 30 років поспіль. Я завжди співав про любов. І для українських жінок я просто вічний романтик. Хоче розпочинав музикант з того, що писав хіти іншим. Адріано Челентано, Джо Дассен. Ці секс-символи 20-го століття виконували пісні «Кутуньо». І Тото вирішив вийти з тіні. Уже у 70-х він почав активно гастролювати як співак. А у 1971 році Кутуньо з секс-символа перетворився на сім'янина. Свою кохану Карлу він зустрів у нічному клубі. Я люблю родину. Сьогодні сама концепція родини змінилася. Пари розлучаються вже через рік. Навіщо тоді одружуватись? Ви одружені вже 48 років зі своєю дружиною. Що саме такого особливого було у цій жінці, що ви обрали її? Карла – це жінка мого життя. Дуже шкода, що у нас немає дітей. Пара мріяла щонайменше про 4 дітей. Однак доля вирішила інакше. Перша вагітність Карли – очікування двійні. Та жінка не змогла виносити дітей. Вердикт лікарів невтішний. Карла більше ніколи не завагітніє. Та невже італійський мачо залишиться без нащадків? Через свою любов до прекрасної статі навіть відмовився від іншої професії. Це правда, що ви могли стати священником, але не стали через те, що не можна займатися сексом? Так, це правда. В Україні ж священники можуть одружуватись, в Італії – ні. А я не можу сприймати те, що під забороною одруження та стосунки з жінками. Це ж божевілля. Протягом усієї кар'єри італієць майстерно жонглював записи пісень, родинне життя та інтрижки на стороні. Хай Бог мене почує, я не завжди був вірний. Але я ніколи не обіцяв жодній з цих жінок жити з кимось, окрім Карли. Та тільки наслідки одного з романів Кутуньо побачив увесь світ. У мене є син, але він від іншої жінки. Йому 29 років. Тото зустрів Крістіну, коли йому вже було за 40. Стюардеса виявилася палкою прихильницею артиста і не могла проігнорувати увагу італійця. 2 роки бурхливого роману. І на світ з'явився хлопчик Ніко. Перший та єдиний син Кутуньо. А чи пробачила Кутуньо законна дружина? Ніко навчався у Мілані в університеті Бокконі, який є одним з найбільш важливих навчальних закладів Європи, і займається зйомкою відео. Він дуже любиться. Якщо він вас побачить, він вас забере до себе. Я вас познаю. Карла була змушена заплющити очі на інтрижку чоловіка. Усе ж таки, якби не цей роман, то у Тото не було б спадкоємця. Тим паче, Кутуньо сам прийшов до дружини і про все їй розповів. Сьогодні Карла мені пробачила. Мій син приїжджає до нас додому. Ніко став дуже важливим і для Карли. Тепер Тото намагається чи не кожен день тішити дружину. Кожного разу, коли я повертаюся додому з роботи, завжди дарую дружині троянду. У моєму домі є чудовий сад, і поки Карла не бачить, я, наче той злочинець, зриваю квітку. Відчиняються двері, там Карла, і я дарую викрадені квіти. Мушу сказати, що вперше, коли я розповідаю такі особисті подробиці на телебаченні, адже переді мною сидить Янголятко. Це Тото Кутуньо. Лашатемі кантаре. Дивіться ранок Україну.